На в'їзді до вулиці Привольної стоять червоні блоки, які красномовно говорять. Вулиця для руху автомобільного транспорту закрита. Вже два тижні тут йде ремонт асфальтного покриття. Працюють над ремонтом дорожнього одягу двома великими картами. В связи з тим, що була построєна давно і не була предназначена для прохождения по ней большегрузного транспорта, просто-напросто не выдерживает той нагрузки, которая сейчас на нее возлагается. Поэтому приступили к ее ремонту и будем надеяться, что скоро все закончим и жители смогут сами оценить по достоинству качество этой дороги. При ремонті полотна на в'їзді до вулиці у підрядника, а це, до речі, товариство з обмеженою відповідальністю, ніяких проблем не виникло. А ось коли взялися ремонтувати другу ділянку, то зрозуміли, просто так асфальт тут не покласти. Клопоту завдає одвічне проблемне місце – так звана балка, що проходить поперек вулиці. Там все время провалилось, потому что там были мягкие грунты и слой жженой породы, который он мягкий, он играет. И поэтому была всегда проблема со стеком воды и проблема с этим участком дороги. Сейчас мы этот слой снимаем, уплотняем глиной и делаем все необходимые дальше по процедуре ремонтной работы. Наразі вулиця перекрита для руху, оскільки посеред неї рів заглибшки у 6 метрів. За тим, як працює важка техніка, уважно спостерігають дві сусідки-подруги. Жінки говорять, ця ділянка дороги не дає їм спокійно жити вже зо 5 десятків років. Я 50 років живу, 50 років ми це мучаємося. Ми задихаємося. Зайдіть ко мені в хату, зніміть вікна, зніміть сервант посуди. Отак пилі. Хоч убирай, хоч не убирай, я за літо не можу двері відкрити. Аби ділянка дороги, що постійно просідала, більше не додавала клопоту, її і взялися так ретельно ремонтувати. 5 одиниць важкої техніки та ремонтна бригада від світанку і до пізнього вечора облаштовують майбутню дренажну систему. Прокладають траншею, через яку вода має потрапляти до рову. І лише після капітального будівництва дренажної системи майбутню подушку під дорожне покриття старанно ущільнять. Покладуть прошарок глини, потім пісково-щебенової суміші і лише згодом шар асфальту. До речі, незважаючи на те, що наразі роботи розгорнулися доволі масштабні, суттєво на кошторис їх проведення вони не вплинули. Була комісійно обслідувана доповнительно. Подрядна організація определено ці розходи доповнительні, сума расходов порядка 100 тысяч гривен, но по закону мы имеем право корректировать договорную цену в рамках этой суммы. То есть эти работы мы согласовали. Підрядник запевняє, що і на строки виконання ці технічні труднощі вплинуть не дуже. Вже найближчими днями дорога для руху транспорту буде відкрита.